Вітаю усіх, хто нас дивиться. На часі новини. У студії працює Марія Котенко. Тернополянин Ростислав Небельський подаватиме апеляцію на рішення суду щодо тарифів на проїзд у громадському транспорті в обласному центрі. Про це він повідомив сьогодні по завершенню засідання, де позивався проти виконавчого комітету у Тернопільської міської ради про визнання нечинним рішення про підвищення тарифів на проїзд. За словами Ростислава Небельського, він судиться, щоб у місті відновили ціни у транспорті, які діяли до 1 листопада 2018 року. Після засідання наш кореспондент Марта Журавель поспілкувалася з обома сторонами. Буде подана апеляційна скарга. Апеляційна скарга буде розглянута 8-м апеляційним судом, я думаю, що в межах якихось найближчих 4 місяців. Коли буде оприлюднене рішення, ми зможемо ознайомитися з аргументами. Мої прогнози, що може суд виходити. З того, наприклад, що була дотримана процедура? Ні. Явно, що суд намагатиметься ухилитися з аналізу оцінки цього акту на законність, тому що вона очевидно незаконна. Суд скаже, що мої права не були порушені. Тому що нібито цей акт був спрямований не на мене конкретно, але водночас це очевидно, що на мене, і є практика Верховного суду, відповідно до якої рішення про встановлення тарифів задівають права та інтереси громадян, відповідно вони можуть оскаржувати. Рішення суду, де описана ситуація, чи ви можете прокоментувати? А ви як до нього ставитеся? Позитивно, звичайно. Зазначу, торік у Тернополі 5 разів змінювали ціни за проїзд. Останнє підняття відбулося 20 грудня і діє донині. У тролейбусах люди оплачують 6 гривень, у маршрутках – 7 гривень. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком на гривню дешевше, повідомив начальник управління транспорту Тернопільської міськради Ігор Мединський. У тернопільській школі номер 14 сьогодні закрили 3 класи на карантин. Там на гострі респіраторні вірусні інфекції захворіли 48 учнів зі 100, повідомила директор цієї школи Оксана Добровольська. Відсутність була більше як 20%, і з метою того, щоб не розповсюджились віруси, інфекція, прийняли рішення закрити класи на карантин. На карантин поки що до кінця тижня, а далі будемо бачити по ситуації. Відпрацювання матеріалу буде шляхом дистанційного або методом ущільнення. Кожен вчитель визначає для себе. Загалом у Тернополі на сьогодні закрито 5 класів. 2 з них закрили 8 лютого в тернопільській школі номер 7. Вчора 8 шкіл області закрили також на карантин, повідомила начальник обласного управління освіти та науки Ольга Хома. За її словами, у цих навчальних закладах на гострі респіраторні вірусні інфекції захворіли 1000 дітей. 2 школи закрили в Підгаєцькому районі, 1 в Монастириському, 1 в Микулинцях Теребовлянського району, 1 в Ланівцях Борщівського району і 3 в Борщівській об'єднаній територіальній громаді. Рішення про відновлення навчального процесу приймає педагогічна рада навчального закладу, повідомила Ольга Хома. Виставка присвячена 102-й річниці з дня народження митрополита Української греко-католицької церкви архієпископа Володимира Стернюка відкриють сьогодні у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї о 16-й годині. В експозиції під назвою «Митрополит Володимир Стернюк та Туньо» представлять матеріали із фондів музею митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького, що у Львові. Більше про експонати розповість куратор виставки Ірина Гірна. Ми маємо світлини, ми маємо дуже цікаві речі, які є пов'язані, власне, з підпільною семінарією. Тець сам друкував, відфотографував, віддрукував фотографії молитовників і підручники для отців, які підпільно вчилися в підпільних семінаріях. Маємо рукописні щоденнички і записнички, власне, семінаристів тої підпільної семінарії. Маємо фотографії підпільних служб, маємо фотографії митрополита з підпільними монахинями, монахами. Маємо його особистих речей дуже багато. Маємо його особистий нотатник, ще як він вчився в Бельгії, тобто це ще воєнний період. Маємо копію документів з ув'язнення його. Зазначу, діятиме виставка до 8 березня, каже Ірина Гірна. За її словами, архієпископ Володимир Стернюк виконував обов'язки голови Української греко-католицької церкви протягом 1972-1991 років. Після приходу радянських військ і з початком переслідувань греко-католицької церкви відмовився перейти у православну віру і став одним із провідників підпільної греко-католицької церкви у часи комуністичного режиму. Помер у 1990-му.
90-річному віці. У 1997 році його поховали у крипті собору Святого Юра у Львові. І на завершення випуску прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня опади сніг із дощем. Вітер північно-західний від 3 до 5 метрів за секунду. Температура повітря вранці від 1 градуса тепла до 0, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимки. Це всі новини випуску. Більше дивіться о 17 годині та слідкуйте за нашими оновленнями на сторінці у Facebook UA Тернопіль. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.